І вже пакує речі помічник американського президента із нацбезпеки. Дональд Трамп настільки образився на ключового чиновника зі свого оточення, що звільнив, повідомивши і йому, і країні через Твіттер. Чому Джона Болтона відправили у відставку і хто його замінить? Дмитро Анопченко має усі відповіді. Останніми тижнями Джон Болтон не сходив з телеекранів. Численні закордонні поїздки, зокрема й до Києва, і лише обрані в команді президента знали, ці турне зовсім не ознаки впливовості, навпаки. Болтону порекомендували терміново організувати собі будь-які можливі відрядження, щоб покинути Білий Дім і якнайменше потрапляти Трампові на очі. Президент – людина настрою. Якщо захопився кимось, наблизить і надасть величезні повноваження, втім будь-яка суперечка чи конфлікт, і Дональд Трамп може вмить розчаруватися у своєму фавориті, так що і бачити більше не захоче. Так вже було і з міністром оборони Джимом Меттісом, від якого президент спершу був у захваті. Ну а потім його перестали запрошувати на важливі наради. Генерал зрозумів, що не зможе так працювати і подав у відставку. І те саме зараз відбувається і з Болтоном. Спершу він посварився із держсекретарем Помпео, після того його начебто стали забувати запрошувати до президента, ну а потім взагалі усунули від ухвалення важливих зовнішньополітичних рішень. Втім, у Білому домі кажуть, що існує і навіть особистий чорний список Дональда Трампа. Це такий собі блокнот, в який він записує прізвища тих, кого хоче звільнити до кінця року. І нещодавно в ньому з'явилося прізвище Болтон і величезний жирний знак оклику. Втім, терпіння першої особи навіть до грудня не вистачило. Про звільнення чиновника президент написав у Твіттері. До того ж, доволі грубо. Напередодні ввечері я поінформував Джона Болтона, що Білий Дім більше не потребує його послуг. Я був категорично не згоден з багатьма його пропозиціями, як і багато моїх колег в адміністрації. Як розповідають журналісти з пулу Білого Дому, від самого початку Болтон, поряд із Помпео, був одним з двох найбільш наближених до президента людей, якщо не брати до уваги його родину. Але потім мав необережність посперечатися щодо Ірану і особливо щодо Афганістану. Вважав за необхідне залишити там американські війська. Необдумано зробив це публічно, чим не на жарт розгнівав президента. І розгнівав настільки, що на брифінгу для преси очільник Держдепу спеціально наголосив, відхід Болтона – це не відставка, як він сам намагається це подати. Це звільнення на вимогу президента. Президент має право обрати таку команду, яку він хоче. У ній повинні бути люди, яким він довіряє, і яких цінує, чи зусилля та рекомендації допомагають йому проводити зовнішню політику США. На посаду помічника з нацбезпеки зараз претендують відразу 10. Фаворитом серед них вважають нинішнього спецпредставника США з питань Ірану Брайана Хука. Мовляв, у нього і в адміністрації є авторитет, і президент до нього прихильний. Та як би не змінювалися люди в оточенні президента, політика країни від цього не зміниться. І історія Болтона зайве тому підтвердження. Наскільки впливовим або могутнім не був чиновник, він тримається в своєму кріслі тільки до того моменту, поки робить все, що йому каже Дональд Трамп. А позицію країни навіть у дрібницях президент виробляє особисто. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».